Доброго вечора. Вітаю вас під абажуром. Нині, як і обіцяла, ми знову зустрічаємося з гідрогеологом і біоенергетиком Олександром Іщенком. Минулого разу ми говорили про енергію землі і наскільки вона корисна, безпечна чи навпаки шкідлива для людини. А сьогодні ми будемо говорити про енергію людей, про біоенергетику, так? Так, так. Так от все-таки, пане Олександр, от як ви відчуваєте енергію людини, біополе людини? Ну, біополе людини, в принципі, кожен може відчути. Одне відчуття якесь остріше. Ви частенько, у вас бувало, напевно, що ви відчуваєте, що хтось на вас дивиться. Так. Особливо ззаді, якщо так. Чуєте, хтось дивиться. Справа в тому, що ваше третє око сприймає його енергію. Так, ой, почекайте, а де це в нас третє око? Так. Кожної людини є третє око. В одного воно інтенсивно розвинене, в другої не інтенсивно. Ми все бачимо, я, наприклад, бачу все це третім оком. Притому не актірується, воно не екранірується нічим. От енергію. Тому я бачу, я вас сиджу, я бачу вашу енергію. Але я її просто можу за допомогою біотендера за міру розміру вашого енергетичного поля. Кожна людина енергетичне поле, яке в середньому становить 70-80 сантиметрів. У дуже людини слабкої воно падає до 40-30 сантиметрів. А людина, яка тяжко хвора, взагалі нульова. Вона жива, але нульова енергія. Тобто її організм не виробляє біоенергетику, і вона не відчувається. От мене це, я це неодноразово, от навіть цього року недавно, я так, мене сестра моя старша померла, і виявлено, їй 92 роки було. О, от, слава Богу, да. Прожила гарно. Ну от я відчував, що деколи в неї падає енергія, нуль, немає, але я, вона жива, мені показує. Я дзвоню племінниці, вона каже, мама жива. Тобто ви це бачили на відстані? Да. В будь-якому місці, де б я не був, кого я не згадаю. От недавно я, значить, енергетичне поле заміряв Бориса Олійника. Я відчув зразу, почав, тому що коли я почув, вечором повідомили про смерть Олійника, я почав його заміряти, енергетичне поле. Це поле його становить 40 сантиметрів. Це майже кожної померлої людини таке енергетичне поле напруга 40 сантиметрів. І зберігається воно. Тобто, коли людина вже померла? Померла. І зберігається воно рівно 9 днів. При тому, 9 днів абсолютно від дня смерті і не померли. До дня, через 9 днів, раптово рівно, воно... Рівно в той час, коли людина померла, через 9 днів поле щезає? Так, воно абсолютно зберігається на землі. Наша енергія зберігається 9 днів на землі. І тому люди спокон віку відмічали 9 днів. І навіть от арабські історики писали, коли про наших предків, слов'янів, 1000-1500 років, написали, що слов'яни хоронять своїх предків, батьків через 9 днів. Вони 9 днів, коли людина помирає, викопували нішу вгорі і клали туди тіло. І воно лежало 9 днів. Через 9 днів його спалювали чи захоронювали. Ну, основному наші пращі, скажімо, арійці були трупоспалення, так як зараз в Індії. От і так. А 9 днів воно, при тому я перевіряю це на протязі 7 років. Кого б не було, де б це не було, скажімо, Борис Олійник, хорошо. Скажімо, дуже чітко я Павла Шеремета зафіксовував. Я буквально до одної хвилини перевіряв його. От скільки було. І я коли після катастрофи Петра Шеремета показувало, Павла Шеремета показувало, що він живий ще, але він так і помер у цьому машині вже. Оце питання. Пане Олександре, добре, але ви кажете це зрозуміло, що 9 днів біополе людини перебуває на землі. Але я знаю, що ви твердите, що біополя деяких людей, які померли давним-давно, є серед нас. Да. Тепер я далі доходив. Значить, ми це питання вирішили, що чітко, я вас завіряю, і ви теж відмічаєте 9 днів своїх, допустимо, і те саме. Притому я хочу ще сказати, що католики відмічають 7 днів, це абсолютно невірно. Я не знаю, це в піку православним. Ну, це я хочу підкреслити, тому що в нас, в Хмельницькому, дуже багато католиків і схильні на 7 днів. Ну, не важно. Тепер питання стоїть про те, про збереження енергополя. Значить, померли людини, енергополе вже через 9 днів зникає,
І появляється, от, скажімо, я відчуваю своїх батьків, свого рідного брата і рідну сестру, які померли, я відчуваю чітко в річницю їхньої смерті, притом година в годину. Тобто вони повертаються вони на землю? Вони повертаються в день своєї смерті, вони приходять до мене. День своєї смерті, година в годину. Я це написав, я це роздав вже писати, поки що не надруковано, і в Подільській вісті. Тому що я провіряю це 7 років, я вже настільки впевнився, що я не боюся показати його серед вісті. Добре, а яким чином, тобто ви от на собі, коли ви перший раз відчули, і як, наприклад, з вашими батьками відбувалося? Ну, перший раз я відчув таким чином. Це було у 2010 році. Я раптом відчув, прийшов з роботи десь так вечором, надвечір я відчув, що біля мене хтось є. Я чітко деколи відчуваю це, от відчув, що хто-то коло мене є. І так мені було приємно, не то, що мені дуже було приємно, що коло мене хтось є. От. І мені якось підсвідомо, я подумав, що можливо мама. Я почув біотензером, точно. Я замірив маму. А мама померла рано в 10:30. При мені, в мене вдома, при мені, якраз померла мама. Десь я чітко знав, 10:30. Я її перевіряв, і так як вона зникла, її енергополе, це зникло, на слідуючий день 10:30. Я щороку почав перевіряти, і щороку 10:30 мама приходить. 10:30. В цей день, 29 березня. Цього року вона прийшла на день раніше. Я здивувався, 28 березня, кажуть, що був попередній рік високосний, і було 366 днів. Ну, я нічим пояснити не можу, не точно, я вам ще далі ближче скажу. Тоді питання виникло так. Брат мій загинув у 57-му році в Іркутську. Старший брат, він закінчив інститут на Ангаргес, відомо вам, перший каскад Ангаргес, нещасний випадок там, от, і він загинув. Я теж їздив на похорони, я був студентом, там все це таке. І от мій брат почав точно приходити в день своєї смерті. При тому, якщо часи я зупинилися, і лікар мені сказав, що він, його машина збила по іркутському часу у 12:15 вечора ночі, то в нас точно фіксується у мене 19:15 київського часу, тобто різниця 5 годин. Но точно, точно приходять. А чому вони приходять саме до близьких родичів? А дідусі, бабусі теж приходять? Я перевіряв. Ні дідусі, ні бабусі, ні двоюрідні, ні навіть хресна мати моя немає. Тільки, значить, прямі батько, мати, брат і менша сестра, молодша, яка померла під час війни, їй було 2,5 роки. Я її дуже хорошо знав, і вона мене знала. Це було під час війни. Якраз. Ну, дуже хорошо, вона вже була така досить розвинена, я дівчинка знаю, і я знаю весь час. Оце була окупація якраз, 44-й рік. От. І от вона приходить. А от мама розказувала, що після голодовки чи під час голодовки померла моя старша сестра, яка родилась до мене, померла чи до мого народження. Її немає. І при тому я вам кажу, я перевіряю це щоденно. Я вам покажу, щоденники в мене щоденно 2 рази заміра в день на протязі 7 років. Я абсолютно не зраджую собі ні одної секунди. Пояснювати не можу. От особливо така справа була дуже цікава. Значить, в мене прийшло повідомлення з військової частини, що батько загинув, тобто пропав без вісті. Без вісті в червні 44-го року. Останній лист від нього був, зберігся, це в 44-му році з Румунії, вже в румунській, вони з Румунії був останній лист, червень місяць. І в червні місяці пропав, прийшло цей саме. Я вже собі так думаю, якщо я можу фіксую маму, фіксую брата, всіх це фіксую, то коли ж я можу, навірно, в день своєї смерті повинен піти до мене тато? Я почав червень місяць заміряти, це вже через рік після цього, як перший. Я почав щоденно заміряти, і дійшов я до червня місяці. І от заміряю 2 рази в день, немає, немає, немає фантома цього.
Потім один із вечорів мені якось стало трошки тривожно, і таким чином, що я почав просипатись вночі. От просипаюсь вночі, замиряю, просипаюсь. І раптом десь о 4-й годині в мене з'являється енергетичне поле батька. І воно відчувається. У мене виникає питання, чому вони приходять, для чого? А? Для чого вони приходять? Цього я вам не скажу. Я з тих енергетики, які фіксують, знають, на теоретично поки не пояснюю, тому що це надзвичайно якесь таке складне питання. Але я вам скажу вже про тата. І от він коли з'явився, і це було в ніч із 17 на 18 червня. От. І я вже зрозумів, що це там другий рік, щорічно він приходить в цей час. Я зрозумів, що В цей час загинув, але пропав без вісті. Це було вночі. Хто там хоронив, невідомо. Там наші десь, може, захоронені, десь в тюрми не вже хоронили. Як там, хтось відомості, де саме похоронення, немає, як других бійців, солдат є. Так. Звернувся я в архів, це ще союзний туди, там також повідомили, що пропав без вісті в червні, в гівні 44-го. Ось така справа, розумієте? Добре, а от подивіться, повертаємося знову до того, що я говорила. Ви казали, що фантоми відомих людей постійно перебувають серед нас. Так, значить це питання, фантоми постійних людей. Ну, маючи такі вже вражаючі спостереження, при тому щорічно, це ж не те, що я вирішив визначити, а як же є інші люди, от фантоми їхні. Ну, потім це має те енергетичне поле, я його проназвав фантом, тому що він енергетичний. І я почав заміряти, почав із наших київських князів, вождів і так далі. От думаю, є чи ні? Ну, скажімо, починаю з кого, я знаю, історичний. Так. Історичний, почав Кия, немає. Хорива, Щека. Я дуже Чеком інтересувався, тому що моє прізвище з ним пов'язане. Щека, Лебіді, немає. Іду далі. Раптом Аскольд є. І скільки б я не був, Аскольд весь час, Аскольд. Я його зараз і вам покажу, бо цей Аскольд тут є. Дальше. Тобто вони постійно? Постійно. Потім пішов далі, немає. Володимир є. Ярослава Мудрого немає, Ольги немає. Пішов далі, Богдана Хмельницького немає, Мазепа є. Протокольнишевський є, а Хмельницького немає. Ну, я вже йшов до наших, що мене вразило. Я дуже чітко пам'ятаю, що могила матері Шевченка не давала аномалії, що я вже вам говорив, там дають могили аномалію, не дають. Почекайте. Що значить могила дає аномалію? Ну, справа в тому, що кожен, от на цвинтарі, коли ви прийдете, то кожну могилу можна бігетком відбити. Прямокутничок, тобто труп, те захоронення, яке б воно не було давнє, воно дає якусь біоенергетичну аномалію. Вона відрізняється, її енергетика, від навколишнього середовища. І от такі, як, а от могила матері Шевченка не дає, ніякої немає. Значить, на могилі Шевченка самого теж нема. Батько Шевченка теж нема, якщо там були, там вони йшли. Там же той цвинтар вже розручений, де батько Шевченка похоронений. От. Не дає нам молитв, я вже зрозумів. Замітив я в Карецькому монастирі. Колись мене запросили в Карецький монастир, відомий вам цей жіночий монастир, і там попросили ігуменя поставити їм свердловину водичкою, треба там молочний завод великий, там по дорогі і так далі. І от коли я ходив, очікував, там робив, а потім очікував. Тобто ви шукали воду? Так, да, я там їм, а потім ігуменя сказав, передала через свою бібліотекаршу, щоб вона хоче зі мною зустрітись. Ну, я чекав, поки вона буде вільна. От, ну, і я ходив, там у них захоронення в дворі. І от одне захоронення не дає аномалію, друге могилу не дає аномалію. Дає аномалію не має. Ну, а тоді я спочатку, а тоді вже, коли ми з ігуменією посиділи, пообідали, вона дуже гарна така ж. Пані Наталя була, не знаю, чи жива вона, чи ні ще. От. Я її спитав, от пані Наталя, кажу, а я хто ще тут похований, так? А вона каже, справа в тому, що в тій могилі дуже похований, дуже праведний, каже, такий чоловік заслужений, духовна особа.
Тобто виходить, що могили праведників не дають аномалій. Не дають. І праведники негативну аномалію не дають. І праведники перебувають тут серед нас. І перебувають серед нас. І тому я вже зрозумів, це бачу, що ці тексти серед нас. Тоді я почав далі. Добре, а Будда, Ісус Христос, Діва Марія. Значить, Ісус Христос і Діва Марія один раз я спробував відчути. Але це було настільки, ну як вам передати, мене кинуло в такий якийсь транс, в такий жар, що я впав на диван і я вам скажу, я не знаю, скільки я раз прочитав. Тобто воно, воно це дуже тяжка, сильне. Це дуже сильна енергетика, це настільки сильна енергетика, що її не можна. І от повірите, я безкінечно читав «Отче наш». Все пройшло, все хорошо, я більше дні. Апостол я визначаю спокійно. Я почав визначати апостол. Апостоли є, фіксуються, апостоли всі ці дуже чітко. Фіксуються такі Єзекіїл, Єремія, там, цей, сам, пророки. Угу. А от Єноха немає. Ну, візьмемо наші. То Будда є чи нема? Будда є чи нема? Є. І Магомет є. Магомет, Будда, всі ці є, пророки ці. Магомет є, брат його Алі є, Моїсей є, його брат Аарон є. Оці є. А от таких, як я не хотів, не знаю, як на мене духовно не образяться, а от Авраама, Якова, Ісаака немає. Тобто Моїсей є вже Київ, його брат є Київ, а цих немає. Ну, я не знаю, не можу пояснити. Єноха немає, там вже багатьох немає. Тоді я почав заміряти святих. Так. От який, значить, святих. Так. Ну, а папа Іоанн ІІ? Немає. Папа Іоанна ІІ немає. Іоанна 23 немає. Є папа Сікст, папа Клімент. Тоді є, а тих ще немає. От. І наших от руських, російських святих дуже, от скажімо, Сергій Радонівський так, немає. А от наші Йосип Туптало, Тукальський, ці є, от скажімо, Василь Липківський, митрополит, ці є всі. Ну, з наших, коли я почав своїх цих уже... Ну, більше ближче до сучасників. Так, то хто ж тоді, хто ж може бути праведником, і які перебувають дуже досі? Дуже чітко фіксується. Потім зразу фіксується в ефірі, наприклад, це Василь Чорновіл, В'ячеслав Чорновіл і Василь Стус. Інших я не бачу, скажімо, Симоненко немає дуже. А от Стус і Чорновіл, вони чітко зразу фіксуються. Ну, я так собі ну, вважаю. Ну, я не знаю, чи їм так добре перебувати зараз їхнім душам серед людей. Ось, я вважаю, я не можу, розумієте, я не можу теоретично пояснити це. Я просто думаю, що ми живемо вічно, іменно в нашому енергетичному полі. І реінкарнація, може, це енергетичне поле може і в інше тіло. І недаремо, скажімо, тібетські, от ламаїсти, вони ж тіло взагалі викидають в гори, рубять на куски, орлам викидають, не вважається оболонка. А потім шукають, ходять, і десь дитини знаходять душу лами. Не знаю, чи це душа, чи не. Я вважаю, що це енергетичне поле, а що таке душа, я не можу сказати. Але це я вірю. Ісус Христос, між іншим, він так і говорив, що життя в реінкарнації. Ісус Христос ніколи не казав, що ми воскреснемо, і тіло наше воскресне, і всі ці мерці встануть. Скажемо, іудейська релігія говорить, і навіть учень Ісуса Христа, Іоанн Богослов, він теж написав 144 тисячі воскресне, а останні інші – мільярди. Вони що, не воскресли? Вони неправедники. Тобто, ніхто, тіло не буде воскресло. Я з цим, з релігією іудеєво-християнською, не згоден. Скажемо, допустимо, я, в принципі, і не атеїст, як кажуть, пасивний віруючий. Якщо читали «Отче наш», коли Ісуса Христа заміряли, напевне, точно не атеїст. Я знаю одну молитву. Я, в принципі, вам скажу, що я людина віруюча в Бога. Притому, я ніколи не був таким агресивним атеїстом, але був атеїст. Особливо в комсомольські часи, там, коли я почав працювати в геології, я коли ходив в полі, і коли йдеш один тайзі, глибокий сибірський тайзі, один в кінці року, тому що в кінці літа вже не було двоє, нема часу, треба закрити карти, ці площі закрити. І коли ти бачиш оцю природу, оце, що створено, то ти віруєш розумієш, що
Так що не буває нічого. Це якесь є. Ми називаємо це енергоінформаційне поле. Можемо назвати це всесвітній розум. А можемо дуже одним словом назвати – Бог. Це все одне й те ж. Тому воно вірить. Тому це така віра. Я вірю, що все воно… Ну, я не знаю, коли я вам розказати, у мене десятки випадків були, коли мене щось спасало, щось мені підказувало. Ну, це ж не випадково виходить. Навіть були такі випадки, що мені грозила смерть. І я раптово я зробив, мені ніхто нічого не сказав, що роби це чи не роби. Просто я інтуїтивно якимось чином отак зробив. Це мені спасло життя. Пане Олександре, бо в нас вже дуже мало часу залишилося, але тема дуже цікава. Насправді ми говоримо, вже повернемося до вашої безпосередньої професії, до гідрогеології. Ми говоримо про те, що вода теж собою несе певну енергетику. Наскільки важливо для людини взагалі вода? Ну, скажу, що вода. Вода – це життя. Це основний елемент, основний мінерал, який створив життя. Ми шукаємо життя. Якщо ми йдемо на Марсі воду, значить на Марсі було життя. Якщо води нема, значить життя не було. Це єдине життя. Тому до води ми повинні відносити, як кажуть, дуже з великою повагою і піететом. Тому ці води, перше, то, що я говорю про енергетику води, структуру води, що я не порушую, дуже важливо також зберегти хімічний склад води. От, скажу, я вам скажу коротенько, що води з вмістом магнію десь до 170 мг на літр – це дуже корисні води для серцево-судинної системи. Якщо в воді менше 25 мг на літр магнію, то людини, такі люди, в 5 разів більше хворіють інфарктом міокарда. Ого. Це, тобто доказано, треба шукати воду з магнієм? Так, да, це доказано англічанами, японцями, фінами і так далі. Це не той, що так якісь. От. Тому воно дуже важливо. Це перше. Друге питання. В воду не можна вміщитись. Ото якщо вона є природна вода. Що то... це означає? Це її не можна очищати? Її не можна очищати. А як же оці якщо вона грязна на фільтр, очищай. Але зробити її м'якшою. Змінювати її катіонний склад, це не можна, це недопустимо. Тому що якщо м'які води, тобто мало магнія, мало кальція, пом'якше, мала твердість, а кальцій, солі, кальція, маль дають твердість води. Так. Якщо твердість води низька, то ця вода виносить з організму не тільки шкідливі речовини, скажімо, шлунка, там, шлаки, але вона виносить і корисні речовини, ослабляє. Але ж для дітей навпаки очищають і пом'якшують воду. Це величезна помилка. Це величезна помилка ніколи. І як цю воду пом'якшують, кажуть, щоб діти пили, бо вона м'ягенька вода. Дітям треба воду тверду, щоб в неї формувалася кісткова система і судинна система. А якщо вона буде м'яка, то м'яка вода просто виносить ці солі, і в неї не формується кісткова система. Знаєте, отака помилка. Але виходить, що і все-таки вода з-під крану теж не корисна? Ну, вона не корисна чим, тому що воду під крану дають, по-перше, порушується структура, по-друге, дають інгібітори, які, щоб не було… Обеззаражити, так. Да. Обеззараження, не було кишкової палички. Так. Тому що, ви знаєте, кишкова паличка – це оце найбільше небезпека. Для того і цю воду під крану очищають. Тобто вода, в принципі, вже під крану, вона або нейтральна, або краще її не пити. Коротше, кажучи, водоканал постійно каже, що в нас найкраща вода. Правильно. Я вам скажу, що в Хмельницькій області, Хмельницьке слово. Я ще в 77-му році зустрівся, коли був тут такий голова міськвиконкому Карлов. От. І от він, ми були, проводились нараду, я приїхав, і він каже, що в нас, в Хмельницькому, найкраща вода. Я здивувався. Я вже почав працювати в Хмельницькому. Я кажу, у нас в Хмельницькому вода зараз нехороша. А чого? Кажу, тому що дуже багато заліза. Так. В цій воді до 14 мільграм заліза, оцей центральний водозабор. Зараз він почти не працює. Але ми після того розвідали воду Чернелівки. Це наша робота в 73-ті роки, захищали запаси. От та вода Чернелівська дуже корисна, тому що вона кальцієва. Так, але Чернелівська вода, на жаль, перебуває ну, уже після вона йде з Чернелів, і після обеззараження. Так. От Чернелівську воду, як ми почали портити. Так. Значить, було рішення ЦК КПСС в радянські часи, що якщо водозабор несе 100 тисяч кубометрів води, то його треба робити стальні труби. А якщо менше, то азбацементні. От нам роблять азбацементні труби. Вони всі на стиках дали тріщини.
І коли вода тече по цим трубам, створюється вакуум, вона засосує із алювію, з цього болота, погані речовини. І вона починає портитись по дорозі, а тут її починають очищати. Коротше кажучи, воду з-під крана не пити. Краще не пити. Очищену воду не пити. Хоча чай я з нею п'ю, да. Стараюсь пити джерельну, джерельну. І чай п'ю вже. Ну я знаю, що це не той чай, що який я зварив на джерела вже водичку. Ви знаєте, це чай чи з-під крана, чи чай природний, водичку, це зовсім різні речі, якщо його ще вміло заварити. Добре, пане Олександре, у нас вже закінчується програма, а лише от буквально 5 секунд. А що ж таке свячена вода? Значить, свячену воду провіряв неодноразово. На диво, свячена вода зберігає свої, не портиться. Рік стоїть, не портиться. Енергетика її. Тобто це правда? Да, я вам покажу енергетику, якщо ми наступний раз зустрінемось. Енергетика її дуже високо зберігається. От приносить моя жінка, я в церкву майже не хочу, жінка приходить та святила воду. Значить, я беру енергетику і порівнюю, вона на порядок вище звичайної води, свячена вода енергетики. Так, мені здається, це гарне завершення нашої програми. Значить, свячена вода – це правда. Щоб, я вам скажу, святість – це велика, дуже людська. Не то, що справа, а людське відчуття, людське розуміння. Ми не можемо пояснити, що це таке святість. Але це дуже велике відчуття і велике розуміння. І до нього треба відноситися з величезним повагою, відчуттям, розумінням. Не те, що розумом розуміти, серцем треба розуміти святість. Свята людина, святий цей, також і до образу, до скульптури. Ну так, зрештою, у нас мають бути якісь моральні авторитети, то звичайно маємо. Коли будемо говорити, я можу розказати, коли буде час у нас, от, скажімо, я в Зарванецьку їздив декілька разів, наше найближче, це дуже цікаво, теж подивитися, як це значить, які ділянки. Чому Зарваниця є Зарваниця? Це ж не випадково те місце. О, бачите, це тема для наступної програми, пане Олександр. Я думаю, що ми ще зустрінемося. Якщо будемо дружити, то я ділюся розказом для того, щоб люди знали. Не для якоїсь реклами, щоб ви знали просто, як говорять в Одесі. Ну що ж, дякуємо вам за гарну розмову. А глядачам кажу насправді, що можливо нам треба все-таки тягнутися до рівня праведників, і тоді ми доживемо до того моменту, коли будемо ходити отак от просто, навіть після своєї смерті, ще на землі серед людей. До побачення.